200 мільйонів гривень планують отримати з держбюджету в міськраді на ремонт корпусу Одеської клінічної інфекційної лікарні у Валіховському провулку. На проведення робіт знадобиться не менше ніж рік, розповіли на апаратній нараді. Об'єкт достатньо складний. Туди потрібно буде монтувати і ліфти, тобто створити інклюзивчик, як також умови по новим требованням. Тому ми будемо старатися вжати сроки. По опыту это где-то год, потому что перекрытие будем менять, будем остекление полностью, то есть там полный ремонт, и в результате у нас уменьшится со 160 коек до 100 коек, то есть полностью боксированные будут. Крім того, підняли на нараді проблему невиплат медпрацівникам ковідних доплат у повному обсязі, а співробітники Одеського обласного клінічного медичного центру взагалі не отримують їх із вересня. Там, на жаль, працюють лікарі, котрі наші одесити, але вони, на жаль, не отримують жодних виплат з початку от вересня, взагалі жодних виплат, доплат не отримують. Тобто лише голу заробітну платню, там близько 6,5-7 тисяч гривень. Це, як на мене, це просто неприпустимо.